Нещодавно, 8 липня, у мікрорайоні Бороктелеп у Мукачево освятили новий греко-католицький храм. Його будували 6 років. Невеличкий 8 на 12 метрів храм верховних апостолів Петра і Павла будували з допомогою прихожан та благодійників. А земельну ділянку, на якій звели споруду, подарував вірник Володимир. Виникла ідея побудови в цьому районі храму для того, щоб люди мали можливість молитися, мали можливість приходити сюди і, зрештою, скажімо так, той недільний відпочинок робити реально недільним. Інтер'єр храму простий і лаконічний, проте дуже затишний. Тут немає великої кількості звичних для багатьох розписів на стінах, а на стелі можемо побачити дерев'яні балки як елементи декору. Ви звернули увагу на простоту побудови чи те, що тут нема розписів, ми і не дуже будемо старатися робити якісь розписи. Певно, що зробимо якісь елементи, які будуть згадувати про певні події із життя Ісуса Христа, але не будемо забивати іконописом стіни через те, що людина, приходячи до храму, вона має себе чути, знову ж таки, повторюсь, комфортно і зручно для себе. Головне завдання цієї церкви – стати ближчою до людей. Тут навіть немає височенного іконостасу. Храм стає затишним домом для вірників і збудований саме для них. Адже за людей Ісус добровільно віддав своє життя. Цей кам'яний іконостас грецького типу. Він досить низький для того, щоб не розмежовувати святилище і храм вірників. Такий розпис традиційний для Закарпаття. Класичний живопис зображає святих як живих людей і постатей, а темний фон ікони підкреслює світлі обличчя зображених персонажів. Художники наші, ті, власне, іконописці, це іконописці зі Львова, з Львівської, з одної з львівських майстерень, яка знаходиться при соборі Святого Юра у Львові. Зараз дуже багато є різних віянь тих, щоб робити якісь східні ікони і так далі. Ну, власне, моє побажання було, щоб робити класично. Класично мається на увазі класичний живопис для того, щоб відображати живі постаті живих людей. Бо, власне, для того і є ікона, щоб ти дивився і бачив реальну людину таку, як ти. А за іконостасом виготовлений мукачевським скульптором престіл. На ньому зображені християнські мотиви та символи. А проскомедійник та кивот, виготовлені як і жертовник з пісковику, довершують скромне убранство новозбудованого греко-католицького храму.